Вітаю вас, це «Аспекти» на МТМ. Сьогодні в нашій студії народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Микола Фролов. Ми говоритимемо про роботу Верховної Ради і про останні події у місцевому політичному житті. Пане Микола, я вітаю вас. Доброго вечора. Останні 10 днів були достатньо насиченими для Верховної Ради. Саме насиченими було прийнято достатньо багато важливих рішень. Але я хотів би розпочати нашу бесіду з питання щодо законопроекту про індексацію зарплат та пенсій залежно від девальвації гривні. Дуже багато українців зараз чекають цього, але депутати відмовилися розглядати цей законопроект. Він навіть не пройшов перше читання. Чому? Ну, я особисто підтримую цей законопроект. Він конче необхідний, тому що індексація передбачена іншими законодавчими актами. Тому цей законопроект, який ми повинні розглянути, він повинен бути підтверджений у контексті існуючого бюджету країни, місцевих бюджетів. Мова йшла, якщо ми говоримо про відмову розглядати Верховної Ради цього законопроекту, по-перше, мова йшла про якість цього законопроекту, тобто він мав протиріччя з іншими законними, підзаконними актами, і їх треба було узгодити. На жаль, на сьогодні багато неякісних законопроєктів потрапляє до сесійної зали безпосередньо на розгляд, і це теж не викликає задоволення самих депутатів. А по-друге, є позиція уряду. Уряд хоче завершити перше півріччя, зрозуміти тенденції щодо балансу видатків і надходжень до бюджету і переконатись у подальшій своїй спроможності виплачувати індексацію. Крім того, я вам хочу сказати, що бюджетні установи, ну такі, наприклад, як Запорізький національний університет, який я продовжую підтримувати, які мають для цього можливості, працюють над доходною частиною бюджету, проводять на сьогодні індексацію. В нашому університеті ми здійснюємо індексацію і заробітної плати, і стипендії. У нас сьогодні студенти першого курсу отримують стипендію 970 гривень, студенти старших курсів до 1100 гривень отримують стипендію. Тому я думаю, що найближчим часом відбудеться і на рівні уряду, і на рівні Верховної Ради повернення до цього питання. І я буду особисто і наполягати, і підтримувати, щоб здійснювалася індексація заробітної плати, стипендій та інших виплат, тому що це передбачено Конституцією, передбачено існуючим законодавством. А 21 травня під стінами Верховної Ради було гаряче, ну, у прямому сенсі цього слова, там проходив кредитний майдан. І як саме, я хотів би, аби ми згадали і переглянули наш відеофакт. Пане Микола, ну ось так мітингувальники вимагали прийняття закону про реструктуризацію. Я зразу хочу повідомити запорожців, які турбуються цією тематикою, що процедура голосування по законопроекту номер 1558-1, яка повинна якимось певним чином відрегулювати це питання, пов'язане з вимогою кредитного майдану, що процедура не завершена. Буде ще третє читання, таке допускається в Верховній Раді. Тобто робота над цим законопроектом продовжується. Але
Я хотів би, для того, щоб краще було розуміння ситуації, що Верховна Рада, ну, скажімо, відтерміновувала розгляд цього законопроекту з двох дуже важливих причин. По-перше, ми розуміємо, що 100% виконання вимог кредитного майдану може привести до серйозних проблем у банківській системі. Тому що виплата кредитів, так як вимагається, і виходячи з курсу 1 долар 5 гривень, це серйозний удар і по банківській системі, і по бюджету України. Тому що, ну, скажімо, ту частину, яка є різницею сьогодні в гривні, держава повинна буде компенсувати за рахунок державного бюджету. А ми тільки перед цим говорили про необхідність індексації заробітних плат і стипендій. І інших соціальних виплат. Тобто це ж все з одного бюджету і, скажімо так, з однієї скарбниці. Тому це перша причина, яка, ну, складність вирішення цього питання. А є друга причина – це соціальна справедливість. Тому що велика частина людей, які брали свого часу кредити в валюті, вони їх використали для придбання нерухомості, автомобілів, багатьох інших, ну, скажімо так, важливих дуже речей, але коштовних речей в нашому житті. Але велика кількість людей не робила це, не брала, і виявляється, що вони сьогодні ще повинні за рахунок своїх виплат до бюджету, вони повинні ще, скажімо, і допомагати тим, хто тоді робив відповідні заощадження, які робив тоді брав ці кредити під ДО. Тобто є питання соціальної справедливості. Тому все це формувало відповідний настрій в залі Верховної Ради, у певних фракцій, тому дуже гострі дискусії було. Я від себе хочу сказати, що я вважаю, що влада країни в 2005-2008 роках, коли наші банки здійснювали виплату кредитів, давали кредити в іноземній валюті, зробила справжній злочин. Це треба назвати речі своїми прізвищами. В жодній європейській країні не видають кредити громадянам своєї країни в валюті іноземної держави. І там ми не знаємо прикладів кредитних майданів. Але держава Україна мала таке ноу-хау. І сьогодні є проблема, яку необхідно вирішувати за рахунок громадян України, за рахунок наших надходжень, видатків. Тому вважаю, що влада повинна в будь-які часи бути відповідальною, прогнозувати наслідки своїх рішень і не створювати ті ситуації, соціальну напругу, яка виникла в зв'язку з вимогами кредитного майдану. Соціальна напруга, на превеликий жаль, існує і не лише через ось цей момент. Достатньо багато говориться про боротьбу з корупцією і так само багато говориться, що це лише розмови. І парламент, наскільки мені відомо, дозволив громадянам ловити чиновників на хабарах. Зокрема, буде впроваджений інститут громадського обвинувачення. Перше, треба пояснити громадянам, запорожцям, яким чином буде здійснюватись реалізація цього закону. За нього вже проголосувала Верховна Рада. Це дійсно є певний серйозний крок у боротьбі з корупцією. Цей закон буде працювати таким чином. Будь-який громадян тепер може зібрати докази проти чиновника або, скажімо, зібрати свідків і зразу направити свою заяву про корупційний злочин, або про хабар, або про зловживання чиновника, або якоїсь іншої посадової особи, правоохоронця там, тощо, може подати зразу на розгляд до суду. І суд повинен бути прийняти до розгляду, взяти до розгляду цю заяву. І під час розгляду цієї справи громадянин, який, скажімо, звинувачує у посадову особу у зловживаннях, у хабарництві, громадянин виступає у ролі обвинувача. Ця норма існує в багатьох світових країнах цивілізованих, європейських країнах. Безумовно, вона є відповідальною для того, хто висуває звинувачення, але вона є і, безумовно, дуже небезпечною для того, хто здійснює карні злочини, правопорушення –
займається зловживанням і хабарництвом. Тому це дійсно такий революційний закон, за який Верховна Рада досить одностайно голосувала. Ну, до революційних також відносили і реформу в органах внутрішніх справ. Зокрема, парламент прийняв 3 законопроекти про органи внутрішніх справ, про національну поліцію та про муніципальну варту. Ну, у першому читанні проголосували депутати наприкінці. Там ще був, там буде ще і є проголосовано, тобто в першому читанні законопроект про судову реформу. Реформу прокуратури і 2 законопроекти по міліції. Фактично, 100% на наступному засіданні ці норми пройдуть і друге читання. Але чи можете ви зараз сказати, ось що конкретно ось ці документи змінять? Ну, я б не квапився запевняти, що все буде так безмарно і 100% пройдуть ці законопроекти. Необхідно, по-перше, про них, про сутність їх. Безмарно чому? Тому що і в корпоративному середовищі тих самих працівників МВС, і прокуратури, і судів існує різні думки з цього приводу, і через різні групи депутатів лобіюються поправки зараз. Я знаю про величезну кількість поправок до цих законопроєктів, і насправді їх проходження буде проходити з дуже великою, скажімо, проблемою. Але згоден, що безумовно ці законопроекти будуть проголосовані. Що вони передбачають? Вони фактично передбачають суттєві зміни як конструкції самих правоохоронних органів, так і їх прав і обов'язок. Наприклад, закон про національну поліцію, тобто я підкреслюю поліцію, він містить більше 100 статей, більшість з яких є по-новому виписаних, деталізують і права громадян в стосунках з органами поліції, і права поліцейських в стосунках з громадянами, скажімо, причини і засоби застосування зброї. І, тобто, регламентується практично вся діяльність поліції, і це добре, тому що це дає змогу уникнути шпарин для зловживань. Тому це дуже суттєві, серйозні закони. І я думаю, що суспільство повинно серйозно до них поставитись, тому що від того, як вони потім будуть реалізовуватись, дуже багато залежить в нашому житті. Особливу увагу в межах процесу децентралізації влади я звернув би на закон про міську варту. Тобто це фактично та муніципальна поліція, про яку багато було сказано, але тепер це вже буде працювати як законодавча норма. Тобто громада, наприклад, міста Запоріжжя, буде мати можливість за рахунок коштів міського бюджету утримувати муніципальну міліцію, яка буде називатись міською вартою. У цієї міліції будуть досить широкі права щодо підтримання порядку і на території міста Запоріжжя. Ну, наприклад, щодо тобто права широкі, приклади можна багато наводити. Ну, керівний склад обиратиметься чи призначатиметься? Да, керівний склад буде, ну, міська рада може застосувати будь-яку процедуру, я думаю, з цього приводу. До речі, це теж норма, яка дискутується. Але будь-яким чином це будуть люди, якщо говорити про міську варту, керівні особи цієї варти, вони будуть підпорядковані міській раді, відповідно, міському голові. Тому я думаю, що це дійсно такі проривні, серйозні закони. І дуже важливим є закон про Міністерство внутрішніх справ. Тобто Національна поліція буде фаховою організацією, державною структурою, яка буде незалежна від політичних впливів. Ми знаємо, що білі прийшли, нові міліцейські керівники, зелені прийшли, ну, образно кажучи, да, нові, червоні, там якісь інші прийшли теж нові керівники. Тому у нас поліція, національна поліція повинна бути одного державного кольору, жовто-блакитного, і не залежати від партійних впливів і впливу конкретних посадових політичних осіб. Говорячи про політичні впливи, у Верховній Раді
наприкінці травня вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Причина – діяльність одного з його заступників. І примітно, що з цією ініціативою виступила Самопоміч, яка входить до більшості. Що відбувається всередині коаліції? Нічого з цього приводу, нічого страшного не відбувається, тому що незадоволення діяльністю пана Авакова на посаді міністра внутрішніх справ і його праволівої руки пана Чеботаря, якого ви мали на увазі, незадоволення є серйозним і серед депутатів блоку Петра Порошенка, і у Народному фронті, хоча це, ну скажімо, на сьогодні МВС урядова структура, і в радикальній партії Ляшка, і в БЮТі. Незадоволення це пов'язано з діями, з фактами, з конкретикою діяльності Міністерства внутрішніх справ. Всім незрозуміло, чому пан Аваков з таким незрозумілим завзяттям захищає пана Чеботаря, якого звинувачують у різноманітних зловживаннях, у участі в корупційних схемах і так далі. Тобто його вагомість така для міністра, ну, просто мало зрозуміла. І це почалось, я був свідком, учасником цих подій на фракції блоку Петра Порошенка, це почалось ще з моменту призначення пана Авакова на посаду міністра внутрішніх справ. Вже тоді депутати відкрито, чесно виступали про те, що пана Чеботаря треба звільняти і не ганьбити Міністерство внутрішніх справ. Тому я знаю по Запорізькій області, по відносинах між керівництвом МВС, тобто паном Аваком Чеботарем, з нашим, я вважаю, патріотично налаштованим і професійно діючим керівництвом обласного управління внутрішніх справ. Я знаю, як це відбувається, які вони висувають претензії і чому формується незадоволення їх діяльністю. Ми з вами знаємо, про що йде мова. Мова йде про те, що корупціонери, злочинці, хабарники, як минулої влади, так і сучасної влади, не отримують відповідну оцінку і не знаходяться там, де вони повинні знаходитись. Ми знаємо, що справи розвалюються, тобто вони зроблені, розслідуються непрофесійно. Злочинці випускають суди за різноманітними причинами, а пан Аваков продовжує займатися піаром. Тому я вважаю, що це незадоволення, воно є незадоволенням всього парламенту, а парламент відзеркалює своє незадоволення відсутністю реальних реформ і результатів діяльності в МВС, те, що є в суспільстві. Верховна Рада призначила головою комітету з питань податкової та митної політики Ніну Южаніну замість Романа Насирова, який очолив Державну фіскальну службу. Ви входите до складу цього комітету. На ваш погляд, чи равноцінна ця заміна? Я знаю і Романа Михайловича Насирова, і головне, знаю їх по спільній діяльності в комітеті Верховної Ради. І знаю і Ніну Петровну Южаніну, яка дуже активно працювала і працює в цьому комітеті. Я вважаю, що це два дуже серйозних фахівця у цій галузі. Люди, які розуміються на тонкощах податкового законодавства, бюджетного законодавства, всього процесу, пов'язаного з діяльністю фіскальної служби, митниці. Тобто, певним чином, вони, до речі, обидва належать до фракції блоку Петра Порошенка, певним чином це фігури у фаховому сенсі такі рівновеликі. Тобто, я думаю, що комітет буде продовжувати нарощувати темпи своєї роботи. До речі, наш комітет дуже перевантажений. Сьогодні в нас на розгляді в комітеті знаходиться 240 законопроєктів і необхідно ефективно організувати розгляд, професійний розгляд цих законопроєктів. У цих людей, я маю на увазі Романа Насірова і Ніну Южаніну, це різні люди між собою. Скажімо, як особистості, у них різна біографія, вони різні за віком. Але я думаю, що і Роман Насіров знаходиться відповідає тій посаді, яку він сьогодні обіймає, керівника Державної фіскальної служби. Він підготовлений до цієї посади. Так, і пані Южаніна, я думаю, виправдає наше сподівання. Ще одне сподівання стосовно грошей, великих грошей, які були вивезені з України.
На початку травня у стінах Верховної Ради йшлось про можливість повернення 1 мільярда 400 мільйонів доларів, які були вивезені родиною Януковича за кордон. Називалося навіть напрямок, куди ці гроші, якщо вони, звичайно, повернуться, будуть спрямовані. Це субсидії. Але на ваш погляд, ось наскільки реальною є те, реальним є те, що ці гроші можуть повернутися сюди, до нас, в Україну? Яка держава погодиться ось так віддати майже півтора мільярди доларів? На жаль, колишній наш ганебний президент Віктор Янукович і його спільники, я їх не називаю, можна владці навіть, а спільники по пограбуванню нашої країни, вони вміли добре і вміють добре ховати свої злочинні статки. Тому я з великим скептисом ставлюсь до, скажімо, до надії про те, що ці гроші швидко повернуться в Україну. Вивезені, повірте мені, вивезені дійсно астрономічні суми. І коли сьогодні на адресу діючої влади є багато нарікань, то ми все ж таки повинні, ну, якщо бути об'єктивними, говорити і згадувати про той момент, коли нова ця влада, яка постреволюційна влада, прийшла до Національного банку, прийшла до фінансових установ і зрозуміла ту фінансову прірву, яку залишила влада Януковича в нашій країні. Це дійсно дуже серйозний період, ми пережили протягом минулого року. Вони вміли ховати, вміють ховати свої злочинні статки. Я не вірю в швидке повернення, але цією проблемою треба обов'язково займатися. Кому займатися? Тим, хто уповноважений на це державою. Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ, а надалі Національній поліції, судам, фіскальній службі нашій, тобто податковій службі, громадськість, журналісти. Я думаю, що постійно повинні тримати це питання у полі свого зору, тому що це є питання соціальної справедливості, питання, яке актуальне і ще довго буде актуальним для пограбованої країни. А щодо темпів повернення, згадайте, скільки років Сполучені Штати Америки повертають нам злочинним чином вивезені кошти колишнім прем'єр-міністром України Павлом Лазаренком. Більшість вже забули про того Павла Лазаренка, а гроші всі до чого часу державі Україна не повернуті, хоча всі американські суди вже давно визнали злочинність дій і злочинність отримання цих грошей з боку колишнього прем'єр-міністра. На початку травня в стінах парламенту було прийнято ще одне, на мій погляд, достатньо важливе рішення щодо посилення соціального захисту наших військовослужбовців. Ну, зокрема, подовжено термін збереження робочого місця за мобілізованими. Але ви знаєте, на мій погляд, зараз існує декілька питань, які також потребують якнайшвидшого вирішення. 22 травня в нашій студії був військовослужбовець 79-ї аеромобільної бригади В'ячеслав Зайцев. Це кіборг, який свого часу боронив Донецький аеропорт. Ми говорили на достатньо багато тем, але один фрагмент я хотів, аби ми зараз з вами переглянули. Відеофакт. Ви повернулися. Що для вас зараз зробила держава? Можливо, некоректне запитання. Грошове забезпечення, яке було обіцяно, ви отримали в повному обсязі? На жаль, ні. Я звертався в частину військомат Міністерства оборони. І зараз ми з хлопцями навіть для вирішення цих проблем створюємо Запорізьку обласну спілку ветеранів АТО. В неї входять 100% тільки ветерани АТО. Я знаю, що в цьому великому колі ще ні у кого насправді не вирішені ці проблеми. Держава обіцяних грошей поки що не дає і каже, мовляв, ось-ось вони мають бути скоро. Тобто вони від цих не відмовляються, але так чи інакше цих грошей немає. Хоча у кожного у нас є свої родини, ми чоловіки, і нам соромно, що ми не можемо прогодувати свої родини. Це по-перше. По-друге, міська рада від обіцяної землі зараз, на жаль, відмовляється.
Там за законом нам мають бути надо 10 соток землі для забудови чи 2 гектари за територію міста, тобто промислової. Мовляв, в місті цієї землі немає. Пане Миколо, ну ви погодитесь, що ну дійсно важко переоцінити. Я добре те, що робили ці хлопці, да, але зараз ось таке. Я, по-перше, вважаю, що це. Ну, це правда, все, що нам розповідав цей шановний військовослужбовець, і те, що нам розповідають воїни АТО, як засобах масової інформації, так і особисто, 90% цих розповідей – це правда. І це відзеркалення того, в якому стані сьогодні знаходиться державна машина нашої країни. Тобто це не локальна ситуація? Да. Так, першу чергу. Виконавча влада. Сьогодні вона працює так в лапках, як вона працює, тобто в більшості випадків не працює. Я можу відповідально запевнити, що Верховна Рада за перших півроку своєї роботи затвердила цілу низку дуже правильних, відповідальних законів щодо підтримки, різноманітної підтримки, включаючи грошову підтримку військовослужбовців, службовців Національної гвардії, СБУ, які захищають нашу батьківщину від агресії, від агресорів в зоні АТО, на Донбасі і в інших місцях. Але реалізація цих законопроєктів йде ганебно погано. І в Запоріжжі, я на цьому акцентую, мабуть теж це має місце, а точніше має місце. В цьому році в бюджеті країни для Міністерства оборони затверджен, ну, скажімо, безпрецедентний бюджет більше 90 мільярдів гривень. Але ефективність використання його, в тому числі для грошових, затверджених грошових виплат, я підкреслюю, Міністерством оборони, є просто мало зрозумілою. Ця ефективність дуже низька. Дуже складно. Це, в першу чергу, це результат того, що Міністерство оборони в попередні роки і за часів Януковича, і за часів Кучми було фактично знищено, споплюжено, пограбовано. І сьогодні, за останній рік, воно, знаєте, як той птах Фенікс, але бачите, з великими проблемами по ходу війни воно відроджується. Зараз в Міністерство оборони прийшла велика частина, значна частина людей з числа волонтерів. Їм складно, тому що вони не є професійними військовими, вони погано знають армію, але це чесні, відповідальні люди. І я думаю, що вони дуже допоможуть налагодити роботу військового відомства. Якщо говорити про місцевий рівень, то тут повинна бути політична, я б сказав, людська воля керівників міста вирішувати це питання. Я не вірю в те, що це питання не можна вирішити. У нас стоять величезні пустирі, загороджені парканами, на яких нічого не будується, вони не охороняються, заростають різною, скажімо, травою. І я думаю, що до перегляду цих питань треба повертатись, і саме на цій землі і виділяти воїнам АТО виділяти землю для їх власного користування. Можна знаходити інші варіанти. Але повинно бути бажання, політична воля і здатність брати на себе відповідальність. Тобто міське керівництво просто не хоче брати на себе відповідальність. Тому я думаю, що ці питання будуть незабаром вирішені, але погано, що сьогодні люди мають образу, формують в цьому, люди, які воювали за нас, які обороняли Україну, мають образу, мають недовіру до держави. І я думаю, що ми, народні депутати, повинні все зробити, щоб їм допомогти. Ви знаєте, мені здається, що варто піклуватися не лише про військовослужбовців та тих, хто ніс службу у Національній гвардії. Ми дещо забуваємо і про добровольців. Верховна Рада в середині травня не підтримала законопроект про надання статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. Ви знаєте, це не від того, що депутати Верховної Ради не поважають добровольців або не розуміють їх роль у подіях 2014-15 років на сході, коли необхідно було захищати, брати зброю, захищати
нашу українську незалежність. Справа була в тому, ну, цей конкретний випадок, те, що ви навели приклад, справа була в самому законопроєкті. Він викликав таке, скажімо, загальне незадоволення своєю непрофесійністю, і реально він не враховує інтереси, добровольців. Тому було прийнято таке, на мій погляд, правильне рішення повернути цей законопроект до розробників, допомогти їм його виписати так, щоб це була реальна допомога саме цій категорії наших захисників, добровольців. Тобто ми не відмовляємося ніяким Ні, чином. Справа не в тому. Ну, я ще раз підкреслю, ви розумієте, всі документи, такі документи, як закони, вони повинні бути якісними. Їх не можна приймати на місяць, на два. Вже є у цієї Верховної Ради, в якій я працюю, вже є багато прикладів затвердження неякісних законопроєктів, які викликали суспільно-громадське збурення, які були, ну, скажімо, хибними по своїй суті, їх терміново необхідно було переглядати, частину переглянув. Ну, законотворчість повинна бути професійною. Пане Миколо, у Верховній Раді створена міжфракційна депутатська група «Запорізька Січ», але про її діяльність чомусь не дуже багато чути. Я теж згоден, що діяльність на сьогодні мало активна. І я і сьогодні звернувся до керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради у контексті дискусії, яка відбулася на сесії обласної ради про впровадження адміністративно-територіальної реформи в нашій області, я звернувся з пропозицією активніше залучати нас, народних депутатів, ми самі повинні, скажімо, працювати, про це треба відверто говорити, але залучати нас до обговорення таких дуже важливих проблем для наших місцевих громад. Розумієте, діяльність депутатів Верховної Ради щодо вирішення місцевих проблем, вона безпосередньо пов'язана з діяльністю місцевої ради, місцевої влади, як обласної, так і міської, міської в Запоріжжі, міської в Бердянську, в Мелітополі тощо. Тому тут повинна бути координація. До вас не звертаються? До нас почали звертатись, ми вирішуємо окремі проблеми. Я, наприклад, безпосередньо займався питаннями налагодження виплат і педагогічним працівникам, ну, нова система впроваджена, тому треба було відрегулювати певні механізми медичним працівникам, вирішую інші конкретні проблеми. Наприклад, останніми днями я двічі вже звернувся до Арсенія Яценюка з приводу подій, пов'язаних з «Запоріжжяобленерго», тому що мешканці Запоріжжя, особливо ті, які проживають у периметрі вулиць Правда і Сталеварів, не розуміють, що там відбувається біля офісу «Запоріжжяобленерго». Є багато інших місцевих проблем, якими ми опікуємося. Але я вважаю, що на сьогодні цієї координації недостатньо. Все ж таки, мляво наша обласна влада використовує наші можливості для вирішення місцевих, хоча це є найголовніші, насправді, проблеми. У четвер відбулася сесія Запорізької обласної ради. Ви були присутні на цій сесії. І я пропоную зараз нашим глядачам фрагмент вашого виступу з трибуни Запорізької обласної ради. Запорізька область в результаті адміністративно-територіальної реформи нікуди не зникає. Це перше, що не буде ніякої Приазовської області, в уряді про це навіть не знають, що на наступні роки навіть не плануються зміни щодо районного рівня адміністративно-територіального поділу, хоча є, скажімо, із інших джерел інша інформація, що сьогодні, як казав мені пан Зубко особисто, і я йому сказав, що я буду виступати на сесії обласної ради, я можу передати ваші слова? Він сказав, да. Що сьогодні це найголовніше – зробити могутні, життєздатні, економічно незалежні або економічно перспективні громади. Громади, які стануть центром нового адміністративно-територіального поділу. –
Пане Миколо, ну сильні економічно потужні громади, звичайно, необхідні і якнайшвидше. Але депутати пропонували розглянути перспективний проєкт плану формування території громад, який, власне, має на меті... Депутатам пропонували. Депутатам пропонували, так, який має за мету, власне, посилити місцеві громади. Тим не менш, особисто ви пропонували не поспішати з розглядом цього питання. Чому? Тому що цей план, на мій погляд, був мало підготовленим, непрофесійно підготовленим. Він не враховував думку багатьох громад. До його створення не залучались практики, люди, які розбираються в цих питаннях, науковці, фахівці з різних галузей. Тому що це дуже важливий момент в житті будь-якої країни проведення адміністративно-територіальної реформи або взагалі адміністративно-територіального устрою. Я виступив на сесії обласної ради ще й тому, що знаю, що по області поширюються чутки з приводу можливості приєднання нашої області до Дніпропетровської області, чого не хоче громада Запоріжжя, це добре відомо. І це, до речі, і з економічної, і соціальної точки зору є взагалі хибною пропозицією, яку не можна розглядати. Виступивши тому, що поширювалися чутки про те, що на базі Запорізької, точніше півдня Запорізької області і частини Донецької області буде створена якась малозрозуміла Приазовська область. Тому треба було внести ті роз'яснення, які я зробив в своєму виступі. Але якщо в цілому говорити про адміністративно-територіальну реформу, це подія, це та реформа, яку треба проводити дуже ретельно, дуже уважно і відповідально. Тому що тут можна накоїти біди, яка буде відчуватися через десятки років. Пан Миколо, а ви слідкуєте, я впевнений, уважно слідкуєте за місцевим політичним життям. 5 місяців до місцевих виборів. Але розпочати потужну передвиборчу кампанію поки що наважуються одиниці. Це дійсно одиниці. На ваш погляд, чому так? Я думаю, що є вже одна політична сила в області, яка вже розпочала потужну політичну кампанію. Це той самий одиничний виборчий. Так, це опозиційний блок, який фінансується, підтримується бізнесменом і меценатом Рінатом Ахметовим. І в засобах масової інформації неодноразово говорилось про те, що саме цей меценат і бізнесмен хоче перетворити нашу область, свою політичну базу. Тому я сьогодні, виступаючи на сесії обласної ради в четвер, я і сказав про те, що, на жаль, регіональні представництва, регіональні організації партій, які входять до коаліції в парламенті, на сьогодні мало що роблять для того, щоб опанувати на сьогодні, хоча це так цікаво звучить, да, опанувати опозиційному блоку у політичній площині. А це треба робити, по-перше. По-друге, це є головним завданням будь-якої політичної сили просувати свої ідеї. І людям є що сказати. Це неправда, що сучасній владі нема що сказати своїм громадянам. Є дійсно величезна купа проблем, є проблема і погіршення життя людей, соціального життя, фінансового життя, але є що і сказати. І в плані відстоювання нашої незалежності, захисту нашої країни, відродження таких важливих державних інституцій, як армія, служба безпеки, підстоювання наших інтересів на міжнародній арені. Але чомусь осередки місцевих політичних партій, які входять до парламентської коаліції, вважають, що вони не повинні цим займатися, і це буде хтось за них робити. Тому я на сесії виступив, відверто сказав, що це неправильно. І друге, я відверто сказав, у чому я абсолютно переконаний, що запоріжці не хочуть реалізації політичного проєкту, скажімо, за тим задумом, який нібито є, який нібито є у Рената Ахметова і його політико-фінансової групи, тому що запоріжці бачать результати цієї діяльності, попередньої діяльності на Донбасі, в Криму, а ми не хочемо, щоб в нас в Запоріжжі було те ж саме, ми хочемо мирно жити, мирно працювати, мирно виховувати
своїх дітей, доглядати своїх людей похилого віку. Тому я думаю, що насправді справжня боротьба на місцевих виборах ще попереду. Я маю реальну соціологію станом на сьогодні. Я вам хочу сказати, що опозиційний блок не має таких високих показників рейтингу, тобто популярності серед запоріжців, які йому приписують. Хоча, безумовно, і рейтинг довіри до партії правлячої коаліції теж невисокий. Тому ми будемо з вами свідками у наступні 5 місяців запеклої політичної боротьби в Запорізькій області. Я вважаю, що вона повинна бути проведена толерантно, законно, так як це і необхідно бути в європейській цивілізованій країні. Зараз у Верховній Раді зареєстровано 3 абсолютно різні закони щодо місцевих виборів. Зокрема, один з них, наскільки мені відомо, передбачає те, що у обласних центрах вибори проводитимуться за партійними списками, у районних центрах, селищах, за мажоритарок. На ваш погляд, це... Ну, по-перше, на мій погляд, давайте ще місяць почекаємо, розглянемо в Верховній Раді всі запропоновані законопроекти, і тоді я зможу дати компетентну відповідь вам, так за якою ж, на якій же базі будуть проводитись місцеві вибори і в нашій області в тому числі. Ну, це, безумовно, напівжарт. Але сьогодні зрозуміло, що будуть зміни в організації і проведенні місцевих виборів. Ці зміни будуть пов'язані з необхідністю надання більш широких можливостей для виборців щодо визначення своїх претендентів, кандидатур. Ну, наприклад, в мене не викликає сумніву, що в містах Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, Токмак, Енергодар мери, як зараз кажуть, або міські голови будуть обиратись у 2 тури. Це правильне рішення, ми його будемо підтримувати. Безумовно, треба розкривати списки, хоча я думаю, що питання з приводу відсутності мажоритарки в містах, конкретно в місті Запоріжжя, питання є дискусійним. Я б підтримав систему 50 на 50, тобто 50 за партійними списками, 50 по мажоритарці, тому що виборці повинні в обличчя знати своїх депутатів. Я знаю по собі, те, що я депутат-мажоритарник, те, що я обирався безпосередньо в 76-му окрузі Орджонікідзевський Хортицький район, остров Хортиця, накладає на мене серйозну відповідальність, і виборці мене повинні знати, і знати мою діяльність, знати, як до мене звернутися, і я повинен шукати відповіді на їх запитання. Тому я думаю, що протягом цього місяця буде остаточно зрозуміло, яка ж буде виборча система. Але те, що місцеві вибори будуть, повірте мені, у мене сумніву немає. Ви достатньо часто зустрічаєтеся із виборцями. Скажіть, з якими питаннями, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються запоріжці? Питання різноманітні, але найчастіше питання, якщо окреслити одним, ну, двома реченнями або одним реченням, це питання погіршення життя. Погіршення життя людей, зубожіння, надання матеріальної допомоги. Дуже багато питань, пов'язаних з необхідністю підтримки людей з вадами здоров'я, інвалідами. Дуже багато нарікань на медичне обслуговування. В цьому році просто жах з медикаментами, особливо з тими медикаментами, за які відповідає держава. Тобто інсуліни, препарати для гемодіалізу, багато чого іншого, наприклад, там, вакцини для щеплення дітей. Ну, найнеобхідніші ліки, плюс до цього їх здорожчання дуже таке наявне. Ви знаєте, депутати Верховної Ради ще в березні били на сполох, і я особисто неодноразово звертався до прем'єра Яценюка з цього питання. Нас переконували, що міністр охорони здоров'я пан Квіташвілі, його молода команда наведуть лад, наведуть порядок у цьому питанні, враховуючи грузинський досвід і так далі. Але, на жаль, сьогодні можна говорити, що все вийшло не так, як ми сподівались, і сьогодні, на мій погляд, треба ставити питання про заміну пана Квіташвілі, тому що він не зможе провести, в мене це немає сумніву, медичну реформу в Україні, хоча б тому, що він до цього часу не навів лад у власному міністерстві. Я штовхую з різними міністерствами своєї діяльності
Ну, безлад в Міністерстві охорони здоров'я просто неймовірний. Тому я думаю, що найближчим часом питання про його відставку буде розглядатись, тому що так далі бути не може. На превеликий жаль, час нашої програми вичерпано. Шановні телеглядачі, я нагадаю, сьогодні в аспектах був народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Микола Фролов. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі в аспектах на НТВ. Дякую. До побачення.